У тернопільській комунальній аптеці номер 168 щодня ажіотаж на доступні ліки. Декому вдається отримати їх безкоштовно або з незначною доплатою. Пані Віра медикаменти, які мали б коштувати 22 гривні, придбала за 7 гривень. Каже, цих препаратів їй вистачить на місяць. Я отримала всі ліки, виписала мені моя сімейна лікарка гіпертонії. Це, звичайно, що задоволена побільше би таких програм. Проте дехто оббиває пороги аптека, доступні ліки все ще недоступні. Відтиску, вже третій раз ходжу і нема. Ви в цю аптеку приходите третій раз? І в центрі був, теж нема. Зараз питаю, може вже є. Проте і цього разу медикаментів нема. Щоправда, фармацевти обіцяють, що ліки привезуть уже сьогодні. Знову нема, через годинку буде, певно. Але чи буде, то невідомо. Хворі зіткнулися із ситуацією, коли за деякі ліки, які раніше їм відпускали безкоштовно, тепер доводиться доплачувати. У мене цукровий діабет другого типу, то метамін його отримала, і то було. Зараз тепер вже дала одну тую карточку. Яка що не буде, все не буде, але я заплатила 36 гривень за метамін. Ні, було б заплатити за перцю. Я перед цим не платила, два рази, два місяці не платила, а тепер 36 гривень заплатила. Справа в тому, що окремі медикаменти, які раніше входили до списку так званих безкоштовних ліків, тепер відпускають за програмою «Доступні ліки», яка передбачає доплату. Проте, пояснюють фахівці, вигода тут все ж є. Справа в тому, що на ці безкоштовні ліки було виділено мало коштів, тому що і вони не всі отримували. А зараз можуть отримувати будь-який хворий чи пацієнт нашої області, який перебуває на диспансерному обліку і який потребує того чи іншого захворювання по тих трьох нозологіях. Черга щодня збирається і в тернопільській комунальній аптеці номер 78, адже саме сюди направляють покупців з інших фармацевтичних установ, якщо там бракує необхідних медикаментів за програмою «Доступні ліки». Із 10 тисяч рецептів, які опрацювали в області, 2360 опрацювали саме тут. Проте і в цій аптеці препаратів вистачає не для всіх. Ми обслуговуємо левому участку, обслуговуємо ТМКЗ, обслуговуємо, маємо заключені договори з районною лікарнею, також маємо заключені договори з Байківецькою сільською радою, тобто на даний момент ті, що до нас звернулися, ми з ними заключили. Можливо, б хотіли більше обслужити населення, але фізично наша аптека не може обслужити в зв'язку з тим, що ці всі ліки йдуть, ми маємо затоваритися, аптека має мати наявності, а кошти треба платити зразу постачальникам. В аптеці номер 126, що знаходиться на території обласної психоневрологічної лікарні, покупців менше. Сюди рідше приходять ті, кому потрібні медикаменти, передбачені програмою «Доступні ліки». Тому препарати не так швидко розходяться і здебільшого вони є. Опрацювали тут 600 рецептів. Аптекарі зауважують, що часто люди скаржаться на те, що повинні доплачувати. Вони хочуть, щоб усі ліки були безкоштовні повністю. Коли йде доплата навіть 40 копійок чи 30 копійок, чомусь в них от... Як це так? Оглянув, наскільки ефективно діє програма «Доступні ліки» у Тернополі, голова облдержадміністрації Степан Барна. Хотів би запевнити, що всі встигнуть отримати, проблем з фінансуванням нема. 13 мільйонів 600 тисяч гривень перераховані в центри медико-санітарної допомоги в райони. В 17 районах області перебувають, є кошти на казначейських рахунках.